Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Бобровник. Сьогодні ми згадаємо ранок, коли смерть була переможена і надія відновилася через воскресіння Ісуса. Смерть Ісуса викликала потрясіння не тільки в природі, але й в головах усіх присутніх. Так, побачивши пусту гробницю і не звернувши уваги на слова ангела, немає його тут, бо він воскрес. І пішла до апостолів Петра та Івана зі словами: «Взяли мого Господа, і не знаю, де його поклали». Петро і Іван побігли до гробниці, але, побачивши її порожньою, повірили в те, що сталося щось дивне, і повернулися додому. Ми можемо чути його голос, але не завжди впізнаємо його. Проте, як Марія, ми повинні пам'ятати, що вівці завжди знають голос свого пастора. Тож нехай кожен із нас буде відкритий до цього голосу, щоб, як Марія, почути та відгукнутися на заклик Господа, який веде нас до життя вічного.